Представники кого стріляють? Міністерство оборони. Свої в свої. Артилерія працює. По позиціям батальйону Айда. Це таке. Тобто вас хочу звичити просто, як так. Ну, скажу конкретно, навіть хто дзвонив. Є такий у нас боєць, позивний Абдул. Позвонив він мені без 10:09 ранку. І доповів, що в районі кемпінга, це місто, в'їзд місто Щастя, 92-га бригада залишила свої позиції. А з старого Айдара, де дислокуються інші підрозділи Міністерства оборони, був артилерійський вогонь по позиціям батальйону Айдар в місті Щастя. 15-20 разів. Міномети, гради, смерчі. Це все йде кожен день, і це вже хлопцям психологічно дуже давка йде. Ми пообіцяли людям, що ми звідти не підемо.